Військова частина 4100 отримала від Луцької громади позашляховик та партію обладнання. Понад 60 автомобілів вже придбано та передано на передову від працівників Луцької міської ради та її структурних підрозділів. Окрім того, автівки завжди їдуть завантажені необхідним для військових спорядженням та технікою. Черговий позашляховик знову передали волонтерам, аби наші захисники в гарячих точках були мобільними та якомога швидше повернулись додому з переможною звісткою. Оскільки військові увесь час на зв'язку з Луцьким міським головою, тож про потреби знають з перших вуст. Волонтер громадської організації «Серце патріота» Сергій Балицький каже, цього разу їдуть в двох напрямках – на Херсонщину та Куп'янськ. Зізнається, наразі автомобілі та дрони – це те, що найбільш затребуване нашими захисниками на війні з ворогом. Дрони, і ще раз дрони. Часте, люба допомога – це є дуже великий вклад в допомогу нашої перемоги. Хочу закликати всіх небайдужих, щоб допомагали, долучались, бо дійсно автомобілі такої прохідності, пікапи, вони дуже потрібні, і за це вони надзвичайно будуть вдячні. Позашляховик пройшов повністю технічний огляд, аби безперешкодно долати відстані. G5G. Ще цей руль ще краще, бо якщо, не дай Бог, снайпера працюють, то вони працюють там, де водій сидить, а тут водій не сидить. Так що ця машина взагалі, вона бомба, вона ще краще, ніж з тим рулем. Все, доложили багато зусиль, щоб вон покрасили, підготували, які техніка треба. Все буде добре. Це буде Україна. Окрім того, за кошти, зібрані з одноденного заробітку, працівники Луцької міської ради та комунальних закладів громади придбали необхідне військовим спорядження та спеціальну техніку. Відправляємо разом з цим пікапом Mavic 3T з тепловізором, з тепловізійним прицілом, Mavic 3E з покращеним зумом, відправляємо 4 старлінки, одну зарядну станцію Екофлоу і монітори. Тобто фактично те, що нас військові з цієї частини просили, те, що було в запиті, те ми їм відправляємо для того, щоб вони могли краще виконувати ті завдання, які сьогодні перед ними стоять. Нагадаємо, Луцьк по кількості витрачених коштів на закупівлю безпілотників займає 4-те місце в Україні, а по кількості переданих – 6-те місце. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.